Сьогодні московський суд вирішуватиме, чи залишиться Роман Сущенко і далі під вартою. Про це на своїй сторінці в соцмережах написав його адвокат Марк Фейгін. Попереднє засідання було наприкінці червня. Тоді суд продовжив термін арешту для українського журналіста на 3 місяці. Я нагадаю, Сущенка затримали рік тому в Москві, куди він приїхав в особистих справах. В ФСБ заявили, що він нібито працює на українську розвідку. Пізніше українця звинуватили в шпигунстві і заарештували.